Зрадники, які повернулися до України в лавах окупантів, масово потрапляють до полону. Фрагмент розмови з матір'ю одного із затриманих опублікували в СБУ. Це майор, заступник командира батальйону, є громадянином України. У 2014 році під час окупації Криму, будучи військовослужбовцем ВМС, перейшов на бік ворога. Зрадник присяги у березні того ж року отримав двоголовий паспорт, а у 2020 році його удостоїли звання ветерана бойових дій. Зрадник потрапив в український полон на Житомирщині. Тепер йому доведеться відповідати не лише за війну, а й за зраду народу України. Это все неправда, что говорят по телевизору. Здесь люди, они живут своей жизнью. И мы зашли сюда, мы зашли как фашисты, понимаешь? Здесь абсолютно люди с вилами, с граблями нас встречают, чтобы ты понимала. Ну опять говорят же, что вы же местное население не трогаете, ничего. Да это говорят, кто говорит, ты новости не слушай, ты новости не слушай, ты меня послушай. Нет, это неправда все. Вон и города, и школы, все обстреливают. Города проезжаем, деревни половина разрушенные. Люди вышли с вилами, с граблями. Не затягувати з передачею Польщею бойових літаків і не перекладати відповідальність один на одного, закликав Захід президент України Володимир Зеленський. Україна б таке рішення ухвалила за години, якби йшлося про допомогу друзям, заявив він у своєму зверненні. Тож, коли буде рішення? Послухайте, у нас війна, у нас немає часу на ці медіа, на всі ці сигнали. Це ж не пінг-понг, це про людське життя. Ми ще раз просимо, вирішуйте це швидше. Не перекидайте відповідальність, відправте нам літаки. Глава держави також пригрозив швидкою відповіддю українським політикам, які продовжують працювати на розкол України та шукають ниточки в Росії. Ми отримуємо багато вже сигналів про те, що дехто в Україні вирішив, що може вже не боротися разом з усіма. І пробує якось окремо за щось там своє особисте, за якусь там власну вигоду. Ми отримуємо різні сигнали про те, що деякі політики знову шукають ниточки в Росію. А деякі інші знов працюють на розкол, всупереч єдності. Я хочу сказати одне і тільки один раз. Бачу, що ви робите. Якщо я почую ще один сигнал, відповідь буде швидкою, як і належить у воєнний час. Слава Богу, наші люди в усьому і в усіх вже розібралися. Не вірте своїм командирам. Такими словами президент звернувся і до російських солдатів, які приїхали воювати до України. Він заявив, що в них ще є шанс врятуватися, якщо вони заберуться з нашої землі. Не бейте, мужики. Российские солдаты, у вас есть шанс выжить. Почти 2 недели нашего сопротивления показали вам, что мы не сдадимся, потому что это наш дом, это наши семьи и дети. Мы будем воевать, пока не вернем свою землю и пока не ответим сполна за всех наших убитых людей, за наших убитых детей. Вы еще можете спастись, если просто уйдете. Не верьте своим командирам, когда они говорят вам, что у вас еще есть шансы в Украине. Вас здесь ничего не ждет, кроме плена, кроме гибели. Вы забираете наши жизни и отдадите свои. И мы знаем, у нас есть перехваты, что ваши командиры уже все понимают. Нужно заканчивать эту войну, нужно возвращаться к миру. Уходите из наших домов, уходите к себе. Їде на перемовини із сильною позицією завдяки героїзму українських сил оборони та міжнародних санкцій проти Росії. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів про очікування від зустрічі з очільником МЗС Росії Сергієм Лавровим. Вони мають відбутися у четвер у турецькій Анталії. Очікування від перемовин стримані, додав Кулеба. Він зазначив, що не покладає на них якихось завищених очікувань. Наш інтерес – це припинити вогонь, це звільнити наші території. І третій пункт
це безумовно вирішення всіх гуманітарних питань і катастроф. Це вже не питання, це гуманітарні катастрофи, створені російською армією. Репресії окупантів на Херсонщині. За даними Генерального штабу Збройних сил України, через шалений спротив мешканців Херсона окупанти намагаються запровадити адміністративно-поліцейський режим у місті. До області зайшли підрозділи Росгвардії. Окупанти уже затримали понад 400 українських патріотів, які виходять на акції із прапорами України. Від газованки, кави і мийних засобів до процесорів упродовж попереднього дня додалося компаній, які бойкотують Росію через війну проти України. Amazon Web Service відмовилася приймати нових клієнтів із Росії. Найбільша у світі компанія-виробник процесорів для персональних комп'ютерів Intel призупинила усі постачання клієнтам як в Росії, так і у Білорусі. Британська фінтех-компанія Wirex заблокувала доступ росіянам до своїх сервісів. Одна з найбільших американських телекомунікаційних компаній Lumen припиняє роботу в Росії, як і Netflix. Підписки будуть анульовані по закінченню терміну дії. Найбільша у світі музична компанія Universal Music призупиняє бізнес з агресором та закриває офіси. Французька авіабудівна компанія Dassault Systèmes призупиняє нові проєкти в РФ та в Білорусі. Не попити росіянам кави у мережі Starbucks. Припиняють роботу в РФ Coca-Cola та Pepsi. До слова, до них входять іще десятки брендів. Зачиняються також ресторани Макдоналдс та KFC. Unilever, а це бренди Dove, Axe, Rexona, Чиста лінія, Domestos, Сів та багато інших призупиняють експорт продукції до Росії. І вишенька на торті. За даними рейтингових агенцій Fitch та Moody's, дефолт Росії неминучий. Мистецька акція «Вільне небо» прямо на Майдані. Оркестр «Київ Класик» зіграв концерт у середмісті Києва на підтримку заклику народу та президента України до світових лідерів «Закрите небо». У день народження Тараса Шевченка музиканти «Київ Класик» під керівництвом диригента Германа Макаренка за підтримки Національної музичної академії виконали гімн України та гімн Європи. Це фрагмент «Оди до радості» Людвіга ван Бетховена, а також низку відомих українських музичних творів. Серед композицій, які лунали просто неба, фрагмент балету «Лілея» за одноіменною баладою Тараса Шевченка, «Козачок» із першої опери «Запорожець за Дунаєм», українська народна пісня «Ніч яка місячна» та фрагмент увертюри до опери «Тарас Бульба». США заборонили імпорт російської нафти та газу. Про це напередодні оголосив президент Джо Байден. У поясненні йдеться, що указ забороняє імпорт до США російської сирої нафти та деяких нафтопродуктів, скрапленого природного газу та вугілля. За даними адміністрації США, минулого року імпортували щоденно майже 700 тисяч барелів сирої нафти та нафтопродуктів з Росії. Також указ забороняє нові інвестиції США в російський енергетичний сектор. Це має на меті позбавити Путіна величезних статків, необхідних йому для війни проти України.
The United States produces far more. Сполучені Штати видобувають значно більше нафти, ніж уся Європа разом узята. Ми є чистим експортером енергії, тому ми можемо піти на такий крок, коли інші не можуть. Але ми тісно співпрацюємо з Європою, і наші партнери мають працювати над стратегією для зменшення залежності від російської енергетики. І сьогодні ми діємо в єдності, аби тримати тиск на Путіна та його воєнну машину. On Putin and his war machine. Варварська атака російських загарбників. Вони цілеспрямовано розбомбили авіабомбами дитячу лікарню у Маріуполі. Наслідки опублікували представники міської влади. Російські окупаційні війська скинули кілька бомб на дитячу лікарню. Руйнування колосальні, додають у Маріупольській міськраді. Корпус медичного закладу, де ще нещодавно лікувалися діти, цілком зруйнований. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Після поразки Росія має повернути Україні усі захоплені території та виплатити репарації. У цьому переконаний прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Він визнав, що Захід зробив помилку, коли вів мирні перемовини, намагаючись нормалізувати відносини з Росією у рамках нормандського формату. Джонсон не бачить жодного шляху, жодних можливостей для повернення до нормальних відносин без повного залишення Росією окупованих територій, без сплати репарацій тощо. Також британський прем'єр наголосив на важливості зберігати єдність, а після своєї неминучої поразки Росія повинна працювати над тим, щоб відбудовувати Україну.